Пані Подоляк, яка працювала при всіх останніх мерах і самопоміч, яка стільки багато зробила для центру міста, і ви йдете на Верховну Раду. На кого? Ми ж посеред Києва, на кого ви нас покидаєте? Добре, що ви не прийдете, але я дуже би переживав на місці ваших побратимів. Дякую. І про сестру.